«Квітневий мікс». Така назва концерту не випадкова, адже музиканти виконували композиції різних жанрів. Євангелійсько-лютеранська церква, на думку організаторів, якнайкраще підходить для подібних заходів. Приміщення Євангелійсько-лютеранської церкви, воно дуже гарне за своїми акустичними якостями. Тому музиканти люблять проводити тут свої концерти, і саме тому ми обрали це місце. Колективи виконували твори різних композиторів. За словами учасників, обирали легку та веселу музику, яка створює весняний настрій. Колектив «Мальви» на бандурах виконав вальс Моцарта. Аріна Ковальчишина грає на бандурі близько року. Вибір музичного твору схвалює, адже захоплюється творчістю видатного композитора. Ну, дуже класно і взагалі Моцарт. Він дуже класний. І взагалі Моцарт, кажуть, що коли його слухають вагітні, то дитина народжується розумнішою. Ця музика дуже гарна. Ми граємо взагалі різний репертуар. І взагалі ми граємо різний репертуар. Це і класика, і народні. Ця пісенька весела, гарна, дітям подобається. Я завжди обираю те, що подобається дітям. Наталя Гмиря – засновниця вокального колективу «Сленг». Особливість ансамблю – створення нових композицій на основі всесвітньо відомих. У нас немає жодної пісні, якою ми десь знайшли ноти, взяли і заспівали так, як вона написана. Тобто усі пісні отримали друге народження. Абсолютно всі пісні, які ми виконуємо. Це наново написані навіть не аранжування, а обробки. Фактично наново написані пісні на основі улюблених відомих. Такий звітний концерт організовуватимуть щорічно. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.